депутатом Київради. От ми разом з громадською організацією «Свідомі» започаткували таку традицію хорошої співпраці, яка почала давати свої плоди. Я так песимістично налаштований, як викладач вийшов до президенту. Але ну, в нас зараз трошки виходить результати, вони трошки є. А от і це порівняння з тим, що ми досить довго вже працюємо по суті. Ціль сьогоднішнього зібрання проговорити з вами про цю форму взаємодії, тому що я вам ну, минулої, коли було в нас навчання, ми говорили про те, вже ми відкрили три офіси в Одесі, Львові і Харкові. Ми вже їздимо, будемо їздити з завтрашнього дня представляти ці організації громадськості. Завтра у нас Львів, в понеділок у нас Одеса, а в наступний четвер у нас Харків. Тобто в нас там вже є активісти, які працюють, є люди, які на повний робочий день працюють по цій темі. От жили депутати, з якими вони співпрацюють. І ключове те, що ми в своїй роботі використовуємо, це існує взаємозв'язок депутатів і громадськості. Чому ми це робимо? Тому що громадськість може досліджувати дуже багато питань, але ці їхні дослідження вони вмирають на сайті. Якщо хтось знає наші гроші, хто знає наші гроші, підніміть руки. Ось всі, хто бореться з корупцією, знає, що таке наші гроші. Це організація, яка досліджує і розслідує корупційні діяння, зокрема по закупівлі основно. Однак, якби далі ніхто не рухав з депутатів цих всіх речей, то вони там ці розслідування вмирали на повному сайті. Більше їх ніхто не рухає. Правоохоронцям туди противопоказано взагалі звертатися, вони туди не лізуть. Вони це, бо це їхнє додавання їхньої роботи. Тому, по суті, ми робимо зараз такий симбіоз депутатської діяльності і громадської, тому що депутати, по своїй суті, вони не можуть все досліджувати і все охоплювати. Активісти, кожен в своїй сфері, кожен в своєму напрямку, кожен маючи свою освіту окремо. От він, розуміючи, як працює та чи інша система, може надавати дуже цінну інформацію нам для того, щоб ми могли її використовувати і разом протидіяти. Чому ще дуже важливо, що симбіоз депутатів і місцевих активістів важливий чому? Тому що механізми протидії дуже різняться. Простий громадський активіст, якщо він дослідить питання, виявить факт корупції, це не гарантує те, що слідчий відкриє кримінальне провадження по факту. А якщо навіть він відкриє, то можливо це станеться через кілька тижнів, а то місяців. А якщо навіть відкриє, то ніхто не буде знати, коли він його закриє, це провадження. І ви будете думати, що воно відкрите, воно вже воно закрите і вже все воно порішалося. Тому тут механізми депутата набагато ширші. Тут депутатське звернення, тут право невідкладного прийому, тут депутатський запит, тут трибуна в Раді, тут походи на комісії, тут публічність і привернення влади. Тому що найбільше, чого боїться влада, ви знаєте, це розголосу, публічності і людей на вулиці. От саме тому ситуація така зараз, що ми, по суті, використовуємо оцю можливість саме симбіозу депутатства і громадськості. От, і, наприклад, для Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації, в нас вже є певні результати, про які я буду говорити згодом. Яким чином ми працюємо? Що ми робимо і для чого? Організація, по суті, є громадською такою оболонкою, куди приходять люди, які хочуть в якійсь темі розбиратися. От нещодавно до нас завітала людина, яка дуже добре розбирається в транспорт. У нас бракувало цієї людини, тому що ну, є люди, які займаються різними сферами медицини, є люди освітні, освітяни, які в освіті працюють. Нам дуже бракувало фахової людини з транспорту. Ця людина у нас з'явилася. Як тільки ця людина у нас з'явилася, вона одразу намалювала нам, напевно, схем з 6 корупційних, які їх до цього часу ніхто не бачив. От, фактично. Ну, тобто, можливо, хтось там бачив, їх придумував, але громадськість про них не знає. Ми зараз досліджуємо ці питання. І будемо їх вже більш фаховим підходом, з аналізом юридичним, публічним, будемо надавати їм розголосу і звертатися в правоохоронні органи, щоб їх витягувати. Це простий приклад співпраці. Він знав про це, куди він міг звернутися. Якби він звернувся в правоохоронні органи, зразу правоохоронні органи вже зразу би звернулися до його керівництва і сказали, що хтось там вас лякає. Він до нас звернувся і, по суті, знає, тому що ну, по деяких моментах ми вже перетиналися по співпраці, про нас чув.
Цю інформацію нам розказав, розказав про схематику, як воно це все відбувається, розказав, скільки було вкрадено, на конкретних речах показав. І просто дав нам наводки, куди звертатися, до яких органів, щоб витребувати цю інформацію. Ми включилися з депутатськими запитами, повитягуємо зараз цю інформацію, всю, яку нам треба, будемо її вже оперативно оперувати. І як наслідок будуть, я вам гарантую, будуть дуже хороші кейси з приводу цих корупційних дій саме в транспортній системі. Ну, думаю, за літо, за наступний місяць ми будемо вже пробувати їх видавлювати, так би мовити. Тобто, що собою являє наша організація? Це люди приходять просто, в яких є бачення, як. Це один момент. Другий, люди приходять, які хочуть робити щось. Вони приходять, і в нас також для цих людей є місце, також є для цих людей є можливість співпраці, тому що зараз я вам буду розказувати, по суті, яким чином ми співпрацюємо. І тут фактично є такий момент, що ви можете сидіти просто вдома на комп'ютері за собою працюючи, і можете вже робити співпрацю в цю діяльність. Вона ефективна і вона виходить. Що робимо? Аналізуємо перевірку проєкту рішень Київради і комісії та посадових осіб НЕЛ з корупційною складовою. Чому ми це чіпляємо? Тому що в депутатів є можливість ходити по комісіях. Проєкти рішень, які проходять, на 99% чиїсь лобіювання. Хто з вас вірить, що якісь проєкти рішень в Київраді проходять, тому що вони треба для людей? Нема таких? Ну, є такі рішення, але вони проходять під тиском людей. Тільки під тиском, тоді вони проходять. Немає зараз ні одного рішення, яке би не мало свого інтересу в раді. Хтось його лобіює, хтось його просовує, хтось його штовхає, хтось платить за нього, хтось підкупляє депутатів, хтось підкупає членів комісії і так далі, і тому подібне. Тобто все відбувається дуже просто і дуже системно. І зараз його змінити дуже важко. Тому в Київраді все починається фактично. Вони от як приймають якийсь проєкт рішення, там вже закладена корупційна складова, пояснювальні записці, вони виписують все квіточками, що все прекрасно. В ітогі, якщо людина розбирається в юридичній термінології і в деталях, депутати приймають тихенько, дуже тихенько проєкт рішення, про який ніхто не знає, він починає реалізовуватися, і вже потім, коли доходить до цього, всі розкривають руки, починають кричати, а вже рішення прийняте, скасовувати в порядку судовому, його можна, але процедура не порушена, і все. Тому, по суті, чим ми займаємось? Наведу вам маленький приклад. У Верховній Раді є комітет по боротьбі з корупцією. Цей комітет, через нього йдуть усі проєкти рішень, які реєструються в Раді. У нас такого в Київраді органу немає, і в місцевих радах такого теж органу немає. Тобто, проекти вони тупо шурують, отак, прямо. Прямо шурують в комісію, тихенько в комісії приймаються, потім шурують в зал засідань, всі приймаються, я вам буду розказувати детальніше, як воно це робиться. От, і по суті, проскакують просто, і громадськість не бачить. Тобто, і потім, коли прийняли, все, вже нічого не зробиш. Тому ми включилися на етапі перевірки саме проєктів рішень Київради і комісії, саме ще до їх прийняття, щоб зразу показати людям, що ховається за тими цвіточками, які вони нарисували в пояснювальній записці. Там дуже багато цікавого ховається. Далі, виявлення та оприлюднення фактів корупції. Публічність – це те саме, що основне. Ми привертаємо увагу до корупційних діянь. Якщо ви не будете привертати увагу до корупційних діянь, навіть якщо ви будете 100% праві, воно, це провадження закриється або не відкриється. Якщо не буде розголосу, якщо тут не буде людей на вулиці, нічого не буде. Людина, яка винна в корупції, вона заробила гроші. Якщо проти неї відкривається кримінальне провадження, вона краще ті гроші піде віддасть слідчому, але щоб відцепитися. Але гроші в неї є, тому вона по-любому заплатить. От. Що ви кажете? Слідчому ніхто не дає. Зачем би давати, хі давати? Я не образно не кажу про правоохоронні органи. Строгі таблички ділин. Про правоохоронні органи я кажу. От. Далі. Розробка проєктів рішень, що відповідають інтересам громади. Люди, які працюють по напрямках, у нас є вже людей, які працюють по конкретним напрямкам, там, по земельним питанням, працює там 5 чоловік, по освітнім питанням, 3 чоловіки. Ці люди напрацьовують вже певний, бачать десь якусь прогалину в законодавстві, яка регулює ті чи інші питання. І знову ж тут симбіоз роботи депутата і громадських активістів. Напрацювали, бачать, що там постійно по цій статті якісь йдуть корупційні складові. Когось свого хтось пропихає, десь комісію треба створити і так далі. Розробляється про ідея про проєкт рішення, от було б добре закрити цю дірку. Наші юристи включаються, опрацьовують, роблять проєкт рішення, ми як депутати його реєструємо. І далі починаємо лобіювати його, протягувати для того, щоб його все-таки прийняли в раді.
Тобто це механізм співпраці теж доволі ефективний. Вже проекти рішень проходили і по реабілітації АТО, і по лічильниках, і так далі, по тих інших речах, які йдуть. Зараз по комісії власності наші допрацьовували, ми допрацьовували проект по положенню про оренду майна. Всі правки майже були враховані. Ми аж здивувалися. От всі майже були враховані під натиском нашим в комісії, і вони пройшли, були прийняті, тобто ну покращили процедуру отримання майна і в рази її убезпечили від корупційної складової і бюрократії. Тому що майно зараз взяти треба рік позиція, щоб якусь будку взяти в Київ. От. Контроль діяльності осіб, що мають владні повноваження. Це коротко зупинятися, не будемо розказувати, буде більш детально Ігор. Це суть стосується, що ми ведемо повністю досьє на політиків, збираємо на них негативну інформацію. Фактично, щоб люди не забували, за кого вони голосують. Якщо депутат проголосував сьогодні на засіданні комісії за якісь корупційне рішення, то через місяць про це ніхто не пам'ятає. Ми хочемо, щоб пам'ятали. І моніторинг державних закупівель. Тут все просто, юристи моніторять сайт державних закупівель Tendermeet, виявляють факти порушень через депутатів, пишемо депутатські звернення на прокуратуру, вже зараз менше на прокуратуру, на ОМВС, антимонопольний державний фіскаль, фінансову інспекцію, і бомбимо їх через депутатські звернення. Це єдиний зараз можливий спосіб, по суті, з ними воювати, тому що більше там все примазано, прихвачено, ну і оприлюднюється. По тендерам, а є медіа підтримка. От Вінниці ефективно дуже себе зарекомендувало, коли на той же тендер завідомо, де вирішено, хто буде, приходиш і до початку перед відеокамерою. А це правда, що ви віддасте ці гроші от якому-то підприємству, от такому-то дядьку? І ні, це все буде чесно, а потім виграєш. І дуже цікаво. У нас вже є одна відміна в останній момент, друге зараз перенесено розкриття. Причому ефект дуже великий, тому що є зразу підтримка середньої ланки керівників на даному підприємстві, знову є інсайдерська інформація. Цей спосіб хороший, але ми не можемо все охопити таким способом. Це велика дорога, маленькі перемоги. Так, це точково, і це з плюсів цієї речі, що воно дійсно превентивний спосіб, щоб вони прийняли правильне рішення, але негатив ще може полягати в тому, що комісія повинна сама приймати рішення, і у випадку, якщо ви приходите і впливаєте на когось, то тут упередженість може бути, розумієте? Не завжди присутність камери на відкритті. Вже, ну, знов, Вінниця більш-менша, скажімо, кулуарніша, і воно вже напрягає. Але в Києві також я, ну, знов, з системою боротися важко, а з особою боротися не важко, тому що система відкажеться від будь-якої особи. Хорошо, зараз будемо детальніше, зупинимось на закупівлях детальніше, там ще поговоримо на цю тему. Дивіться, по контролю Київської міської ради. Чому важливо моніторити проекти рішень і як може кожен з вас до цього долучитися? У нас є 15 комісій в Київраді. До 15 комісій відносяться всі сфери життя. В яку б ви сферу не глянули, чи не плюнули, чи не подивилися, все воно до якоїсь комісії повинно відноситися. Так поділені відносини в Києві. Тобто ви вибираєте, що вам ближче по духу. У нас по 15 всіх комісіях є, в кожній комісії є координатор. Це чоловік, який розбирається в питаннях своєї сфери. Це координатор, він в нас на сайті знаходиться, ця людина, там є його Фейсбук, йому можна написати, переговорити і так далі, зв'язатися з ним, поспілкуватися. В чому суть основна цієї роботи? Координатори, вони дивляться, слідкують за тим, щоб порядки денні до засідання комісії потрапляли до них в руки, і вони могли передивлятися, що ж там за рішення будуть розглядатися на засіданні комісії. Оце те, що ви говорите по закупівлях, те саме ми робимо на засіданні комісії, тобто до засідання комісії. Ми проговорюємо, які проекти рішення погані. Де є корупційна складова. Виявляємо цей факт, ставимо публічно на сайт статтю, розповсюджуємо по ЗМІ. Я як депутат іду на цю комісію і починаю відстоювати позицію, що це рішення погане, за нього голосувати не можна. Як ви можете долучитися до цього процесу? Дуже все просто. На сайті в нас є форма долучення, і там ви можете вибрати флажком, куди саме ви хочете долучитися. Якщо у вас освіта медицинська, наприклад, ви медик,
Ви розбираєтесь в цій сфері, ви працювали в медицині, маєте досвід або не працювали і хочете там працювати, ви вже в цій темі варитесь, вас ця тема цікавить. Є комісія з питань охорони здоров'я, от присутній координатор навіть тут зараз сьогодні цієї комісії. І ви спільно кооперуєтесь по опрацюванню цього порядку денного. Приходить порядок денний, Ігор про це детальніше буде розказувати. Ви працюєте матеріали, даєте нам, ми його публікуємо, що це рішення погане, я його відстоюю, і в ітогі ми завалюємо його на етапі проходження самої комісії. Це вже буде перемога і доволі серйозна, тому що під ці проекти завалюється дуже багато грошей, дуже багато вплив. І дуже багато засовують їх з голосу. Кажіть. А скільки у вас однодумців в Києві? В Київраді? Насправді, зараз нас двоє, це я і Олена Галушка, але з менших опозиційних фракцій вони прислухаються до того, що ми говоримо по цих всіх питаннях. Вони підходять дуже часто і запитують їх по конкретних питаннях, тому що вони не готуються до засідання. Вони приходять і дивляться на когось. Бачать, що в нас аргументована позиція по питаннях і підходять до нас. Тобто, владні, провладні більшість, вони якось на річ не орієнтуються. А з менших фракцій однозначно орієнтуються, бувають підходять до важкої. Тобто, отаким чином ви можете, по суті, долучатися до процесів, це вже на етапі контролю саме Київради. Чому це добре? Тому що ми не займаємося в цих напрямках, оцих от 15-ти, ми не займаємося виключно питаннями Київради. Якщо ви бачите, ви, наприклад, от по містобудуванню долучилися, от ви бачите якусь проблему, ви бачите там якусь корупцію в інших сферах по містобудуванню, про якісь документації, яка не є через раду, ми також ці питання розкручуємо, розворушуємо і надаємо їм розголосу. Просто оце дає нам можливість сегментувати громадськість на сфери по професійним спрямованостям. Розумієте? Оце важливий момент, і для цього це ми все робимо. По суті, контролю Київради. Контролю сфери держзакупівель. Я також коротко розкажу. По суті, все дуже просто, я вже вам коротко сказав. Перевіряємо, моніторимо, перевіряємо законність процедур. Ми вже випрацювали схеми, по яких в основному крадуться гроші на закупівлях. Крадуться гроші на закупівлях по 5-6 основним сферам, де відсіюються неугодні, де підсовуються угодні, як витягуються сторінки, як нумеруються вони, чи аркуші, чи листки. За це все можна спокійно відсіювати неугодних кандидатів, які потім не проходять і не можуть оскаржити. Є в антимонопольного комітету чорний список підприємств, які були замішані колись і виявлені факти, що в них були зговори на тендерах. Їх ставиться чорний список, але тендери їх не бачать, тендерні комісії, вони сліпі. Їм треба показувати, сунуть в очі цим листком, і тоді вони його бачать, що воно туди, його треба виключати з цієї тендерної закупівлі. Але вони настільки вже закостеніли оці, наприклад, от у нас був нещодавно Київспецтранс, Медспецтранс для швидких медичних допомог, закупляв бензин. Він закупляв тільки в однієї компанії. Закупив за завищеними цінами в середньому на 4 гривні більше за літр, ніж середні ціни були по Києву. Потім, ясна річ, хотіли роздерибанити ці всі гроші. Ми підняли хайп, почали ходити, мітингувати, кричати, звернення понаправляли. Результат. Додатковими угодами знизили до мінімальних цін, звільнили директора юридичного департаменту, до відповідальності притягнули. От. І фактично почали вже взагалі відмовилися від співпраці з тим поставщиком цього палива, яке було. На нас наїхали, що ми там спотворюємо інформацію, але хто ж не буде наїхати на нас, якщо ми вже виявили цей факт і розкрутили і довели до кінця. Тобто, по факту, оце маленький кейс, який ми по закупівлях довели до завершення. Зараз у нас вже є також чим похвалитися. У нас є комісія при Київраді, яка слідкує за тим, чи виконуються вимоги депутата. Мені оце сказали, що ця комісія, що я єдиний депутат в Київраді, за невиконання вимог депутатського звернення якого відкрили кримінальне провадження. Ми написали близько 3 чи 4 депутатських звернень, фахово написали, що за те, що нам інформацію не дають, треба людей притягувати до відповідальності по цих питаннях. А інформацію апріорі ніхто не хоче давати. І вгадайте, на кого відкрили кримінальну справу? На Київміськбуд? Такий монополіст – самий основний будівельник. І ми на нього відкрили кримінальну справу, тому що він не давав нам документацію, куди він подів комунальну власність Києва, яку дали йому вірно використовувати для своїх потреб і для потреб киян. Він це все засекретив, не давав інформацію.
і посилався на якісь інструкції, ми вивели його на чисту воду, і кримінальне провадження по них відкрили, зараз ведеться. Воно буде закриватися, але ми зубаті, ми будемо ще бити з ними за це все речі. Це, по суті, по закупівлях. Далі, по боротьбі з корупцією посадовців. Це ще один також симбіоз, який полягає в тому, що дуже багато посадовців у нас, от уявіть собі, директор юридичного департаменту КНДА, який перевіряє на корупційності проєкти рішення, у цієї людини немає фотографії в інтернеті, а її ніхто не знає. Я знаю тільки прізвище і все. Оце в нас Київ, центр столиці України. Оце в нас така ситуація зараз відбувається з дуже багатьма посадовцями. Люди в районних адміністраціях, ну якщо вони ходять і стукають їм в двері і копають ногами, то тоді вони знають, що це за люди. Більш ніхто нікого не знає. Є прізвище і нападки, як ця людина виглядає, що вона робить, яка в її накопленість негативу, ніхто нічого взагалі не знає. Ми хочемо вивести на воду це, щоб публічно все було. Ми хочемо завести усіх посадовців у Києві в одну єдину базу, і щоб люди по органу могли знайти, побачити цього посадовця за пошуком. І по ньому побачити не тільки його біографію, яка чистенька і прекрасненька ставиться на сайт, а побачити, що про нього пишуть ЗМІ. Що був замішаний там-то, був замішаний там-то, зробив те-то, вкрав там-то, відкрили провадження там-то. І тоді цей момент дуже добре буде впливати при тому, коли ці люди виходять на виборні посади, зокрема. Щоб люди бачили, що він от тоді-то проголосував за те-то рішення. А воно дуже погано виявилось деякий я з часом. Але це сайт то все пам'ятає. І з часом ми хочемо зробити, щоб графічно зобразити, як посадовці пов'язані між собою. Це дуже важливий момент. І зокрема із товариствами, які в них є, які зареєстровані на їхніх кумів, братів, сватів, і братів кумів і так далі, і дочок. Ми хочемо графічно це зобразити, щоб люди могли побачити, якщо тиснеш на одного депутата, щоб зразу бачити сфери його впливу. І потім в пошуковій системі, якщо по закупівлі проходить якась топ-волошка, то зразу було видно, до кого ведуть ниточки і хто за це пролобіював рішення, щоб ця волошка виграла тендер по нереальних цінах. Тобто тут ви також можете включитися. Інформацію про людину, от зараз важлива саме інформація про цих людей. Тому що ЗМІ можна багато моніторити одній людині, півроку сидіти на них все копати. А якщо ви пересікалися з цією людиною, якщо ви десь там щось спілкувалися, знаєте про неї, давайте нам цю інформацію ми будемо заливати на сайт, і вже буде повноцінніша картина, це досьє буде збільшуватися, акумулюватися, і потім бідняги ці будуть тільки мучитися, що десь би його подіть це досьє, щоб воно пропало. Оце по суті по цьому. По суті, по процесу прийняття рішень в Київраді, я коротко скажу, щоб просто розуміли, бо це важливо для того, щоб працювати по контролю Київради, якщо хтось хоче долучатися. Дуже все просто йде, але дуже скритно все виходить. Тому що проєкт, якщо є ініціатор, він подає його в секретаріат Київської міської ради, от у вас є хороший проєкт рішень. Або навпаки погано. Давайте з поганого, бо зараз знову погані заходять. Ви хочете передати, там, наприклад, якусь земельну ділянку людині, яка не має на це права. Ви ж зареєстрували, подали проєкт, ви маєте право, подали, там, наприклад, через якось чого не його не став. Секретаріат його опрацьовує, воно вариться, його ніхто не бачить. Воно проходить через комісію Київради, попадає в комісію, і вперше його люди можуть побачити, тільки коли воно оголошується на засіданні комісії. Це вперше люди, якщо прийдуть на засідання комісії, тоді вони побачать, що це рішення взагалі є. Так його взагалі ніхто не бачить. Розумієте? І вони дуже добре цим користуються, влада нинішня. Як вони роблять? Вони чим тихіше його просовують через комісію. Дуже тихо, щоб ніхто взагалі не бачив. Чим їх менше хто бачить, менше питань задають. Прекрасно. Вони просовують його, протягують аж сюди, до голосування під час пленарного засідання. І там також тихенько його голосують. Чим менше людей бачить, тим краще. Тобто ми на етапі розгляду його в комісії до цього вже показуємо, що це рішення за собою ховає. Що ховається за конкретною бумажкою. Тобто зараз у нас вже фактично більше 100 проєктів рішень, які ми поховали саме на етапі розгляду в комісії. Тобто заходиш, розказуєш депутатам, що це очевидна корупція захована в цьому проєкті. Вони, нема куди діватися, любиш стоять кругом. Кивають гривами, що да, корупційно, треба його відхилити. І відхиляє. Є такі, що коли ти переконуєш його, стоїш йому, розказуєш, а його є вказівка зверху, що треба його голосувати, він нагинає очі і все рівно голосує. Є й такі випадки.
От саме для таких випадків контроль кадрів, оце досіє, ми туди будемо заносити ці відомості, щоб люди пам'ятали, що він, знаючи, що це погане рішення, все-таки за нього голосує. І так далі, тому подібне. От, як працюють експерти, це буде розказувати вже вам Ігор. Він координує саме напрямок контролю Київради. Він зараз вам детальніше це все трошки розкаже. Доброго дня. Мене звати Ігор. Я координую саме сенатом контроль Київради. Наша суть в чому? Я, Олег, говорив 15 комісій. Ми створимо так звані паралельні комісії, які так само працьовують ці порядки. Коротко про роботу самої комісії. Комісія засідає Київради буквально один раз, не частіше одного, не рідше одного разу на місяць. Але в загальному практиці це десь два тижні. Раз два тижні не засідають. І згідно положення про цю комісію, вони зобов'язані за два дні порядок денний вивести на сайті і надати членам комісії. Ну, це на практиці дуже рідко буває, завжди тільки от Олегу зверненням він виступав на засіданнях Київради, хоча б за два дні, навіть за півтора починають викидати ці проєкти рішень, що має слухати ця комісія. Буває навіть, викидають проєкти рішень, от ми моніторили, дивилися, в 10:50 вечора, завтра засідання. Тобто, ну, фактично ніхто не бачить їх і не знає. А для чого це робиться? Для того, щоб менше хто бачив і знав взагалі про неї. Так, на самій комісії, ну, зрозуміло, є порядок денний, у вас є приклад перед очима порядку денного, це питання, і матеріали. Там є проєкт рішень, пояснення закупленого, спорідний лист. По кожному питанню йде такий от проєкт, там, фактично такий пакет документів. І буває на одній комісії 9 питань, на іншій комісії 106 питань. Тому матеріалів може бути по власності. Останній раз було близько 500 сторінок матеріалів. Два дні працювати це взагалі, навіть одній людині, чи двом, чи трьом, це буде досить важко добре її працювати. Тому на самій комісії депутати, ну, звичайний порядок, вони переведені оголосили, кожне питання заслухали, якщо є сторони за, проти, підняли руки, проголосували, все, вони приїхали. Рішення прийнято, далі йде, якщо прийнято рішення, фактично або в іншу комісію на погодження, або вже в саму Київраду на голосування. Наша суть, ми робимо як? Наші такі самі паралельні комісії. Ми отримуємо ці матеріали, навіть якщо їх немає, часто буває так, що на сайтах їх немає опубліковано, але на сайт Олега електронну пошту перекидають ці комісії інформацію. У нас є координатори, яким ми одразу ж пересилаємо цю інформацію, ці порядки денні з матеріалами повністю. І вони вже, якщо є експерти, вони експерти нам розділяють, наприклад, по блокам. Там, бо є комісія там, освіта, наука, там, екологія, там, скажімо так, кожній своїй сфері спеціаліст. У нас є така ось таблиця в онлайні, вона в нас. І кожна група, координатор з своїми експертами, має до неї доступ. Вони, отримавши ці матеріали, вбивають цю таблицю, цю інформацію. Тут номера, хто ініціатор проєкту, суть питання, фактично визначають, як голосувати депутату на засіданні Київради, скажімо так, за, отримався, проти. І далі йде своє обґрунтування. Ставлять вони, чому проти, що вони знайшли, виявили в цих питаннях. Далі примітки, там зазначається, хто працював, прізвище. І останній пункт – це як на самій комісії голосують депутати. Це Олег вже розказував, тому це для створення тієї ж самої бази. Хоч він, може, і не хотів за нього голосувати, але йому так стали голосувати, він підняв руку, голову опустив. Але ми хочемо це висвітлювати, щоб люди бачили. Якщо так голосував, тому всі мають знати про це. Наші експерти-координатори опрацьовують кожне питання, дають свій, скажімо так, вердикт і описують суть проблемне питання. І повідомляють нас, що, ну, буквально там за день ми просимо, щоб чим раніше, звісно, щоб ми бачимо, які проблемні питання, і до його також досліджуємо з юридичної точки зору. І потім намагаємось надати цьому розголос, якщо дійсно це така
інформація погана, скажімо так, і Вікторія робить статтю. Резонансна, я вже статтю на сайт. Ми юридично від Олега робимо звернення, запити по цих всіх нюансах, потребуємо інформацію. І далі це розкручуємо. Намагаємось так і поборотися. У нас от є були випадки, от, наприклад, от по екології виявили, що 54 гектари в Києві виділяють залізниці, південно-західній залізниці, у власність, просто дають у власність. На якій підставі, не пояснює записки, нічого на день ніхто не знав взагалі. Тихо, для обслуговування будівель. Яких будівель, чиїх будівель, ніхто не знає. А про комп'ютери? Про комп'ютери, так. Да. Ну, про комп'ютери нас Вікторія розкаже, так? Да? Можу сказати. Цікаво. Там дуже багато речей є цікаво. Як да. Вони відмивають гроші, як вони крадуть їх там. Вже... Багато є випадків. Останній випадок у нас от є постанова Кабінету міністрів, яка забороняє, є обмеження на купівлю техніки, телефонів. Там державним органом, органом місцевого самоврядування. І, як приклад, от є комп'ютери. Максимальна вартість комп'ютера має становити 7200 гривень на один. У нас зараз один департамент не назвав це комп'ютерами, він назвав це обчислюючими машинами, там, які обробляють там щось математичне. Ну, обізвали так, не дай нічого, не протоколу, нічого немає, там 20 штук. Ми відкрили, які вимоги ставили, тендерну документацію підняли. І там комплектація просто вимоги до одного, скажімо так, до одної штуки, це йде просто комплектація комп'ютера. Тобто там Intel, 4 USB входа, CD-ROM і гігабайт 4 там пам'яті. Ну, фактично вони обізвали другим словом, що назвали це комп'ютер, і закупили на 500 тисяч там фактично. То вийшло там десь, по-моєму, 26 тисяч один комп'ютер. Хоча пряма заборона, зараз ми звернулися з відповідними запитами до ДФІ, щоб вони перевірили дані факти. Тому, так, да, важливо ще ходити на самі засідання. Оскільки часто бувають питання з голосу, яких ми не бачимо на порядках денних, приходить депутат, каже, тут треба проголосувати. Вони бистрять, ну ще одне питання додаткове, тобто взагалі ніхто його бачив, не бачив. Ну, там, Гріша попросив, давайте проголосуємо. Ну, Гріша ж наш, проголосували. І все, да. Координатор, будучи там, він бачить, володіє інформацією і зразу нам передає, скажімо так, по можливості в онлайні, там зараз вайбери всякі, там смс-повідомлення дозволяють там все робити, слава Богу. Ми зразу намагаємося це оприлюднити і якось також на це повпливати. Ну, в принципі, ця таблиця, да, дякуючи нашим координаторам, спеціалістам, нам дуже допомагають. Далі. А де ви оприлюднюєте? У нас є сайт, ось буквально от сайт. Ну, але, наприклад, про сайт свідомі, наприклад, про серед журналістів, так? От, чи ви десь там в якісь ЗМІ ще залучаєте? Робимо розсилку по ЗМІ. А як залучаємо, запрошуємо? Ну, в залежності від матеріалу. Раз конференцію намагаємось проводити. Чим більше резонанс, ну ще ж бувають такі питання, що ми, наприклад, дослідили до комісії там якесь резонансне питання, да? А його там не підтримали. Тобто ще тут важливо відслідковувати, або, наприклад, як по комісії з транспорту, там інвестиційний договір є на цю систему електронний квиток. І наш експерт підрахував, що інвестор, який вкладає кошти в це, він протягом 10 років в 52 рази збільшує свої статки, які він вклав. Ну, тобто такі unreal взагалі умови для цього інвестора. І на комісію це питання виставили, щоб цей інвестиційний договір резервувати. І наш фахівець там був на цій комісії, і особисто пан Ніконов це питання сказав, що його треба відкласти, йому треба особисто його там дослідити, щось там визначити. Да, при тому, що наш координатор, він там по формулі все підрахував, там всі ризики, абсолютно. І чекаємо тепер. Бачите, а ми до нас зараз таке штабному, щоб ввели електронний квиток. Ну, може, у нас є зразок дуже зручно. А ви їдете, що буде? В Києві теж не треба, щоб ввести електронний квиток. Просто питання в тому, хто його буде за це. Ні, в Києві хоча б потрібно, я прошу пробачення, але... Ні, нічого, але в Києві потрібна система контролю. Хтось продає,
потім ще компостер, це розводили туристи, і ще й контролери. Він це все проще. Не саме печатує квитки, кондуктор продає, і гроші збирає, в принципі, зовсім інші люди. Тобто, ну, ТТУ збитково, хоча все в ньому. Нам таке чудо... розповідали про Київ Пастрам, всі знають. Тобто, єдине, що трошки поставили, можливо, ви зможете. На маршрутках не виконуються санітарні вимоги. Це відстані між кріслами, проходами, все. І це є прямою підставою для зняття даного транспортного з маршруту. У нас коли прийшли, ну, можна і тролейбуси пішли під роздачу. Ти сидиш або не вкрутили? Ну, знов, там старого зразка вони не відповідали це. І це заставило поміняти, буквально за того, коли було поміняти. Нам розповідали про Київпастранс. У нас хазяїн один, на йому він втратитись, це обична бумажка, і, в принципі, цей номер, ну, типографія закрита, це, ну, може хоч 20 контрактів зробити, буде все підряд номерати, і пишуть. Давайте пройдемо ще по цих, а тоді вже буде детальніше по питанням. Ну, закінчуємо вже буквально ще один приклад по декартно-сесійній договорі, все так класно вроді має бути. Останній наш, ну, тижня два вже приклад, також дослідив наш координатор по бюджету. Питання, там, залучали інвестора для реконструкції, ремонту одного такого спортивного закладу, невеличкого, там, поверхового, нещасна там будівля. Ну, там, взагалі, там, 500 квадратів, що там, ну, невеличкі. Ну, щоб ви розуміли, ну, тут вроді нічого такого. Інвестор залучить, зробить там на районі, відремонтує це приміщення, все класно. Ну, по інвестиційним договорам часто вони мають, скажімо так, пільгові права на отримати цю будівлю і землю. А землю взагалі навіть безкоштовне користування, тобто якщо вони зробили інвестиції, відбудували це приміщення, ну, ладно, там, раді Бога, вроді якби нічого. Ну, робимо запит, дивимось на цю будівлю, біля неї стадіон. Тобто, коли на самому проєкті просто йдеться мова про будівлю, про землю нічого. Він нам каже, підозріло робимо, ми робимо запит. Яка ж така земельна ділянка йде під прикріплена до цієї будівлі? Нам дають відповідь 1.5 гектара. Тобто це стадіон і там ще там можна свою видати. Людина не собі відремонтують його там, або потім за маленькі кошти придбають цю землю, або взагалі безоплатно отримують як інвестору в цю маленьку будівлю. Собі там набудують. Це також і зараз ми над цим ще працюємо. Ну це навіть приклад того, в мене така сама штука була біля дому, я вам чесно скажу, був стадіон. Три будинки з'явилися. Так що це коротко так, приєднуйтесь, спеціалісти нам потрібні, буду раді з вами співпрацювати. Ігор, дописуємо. По контролю кадру. Доброго дня, мене звати Ігор, я свідомий. Я скажу вам про контроль кадру, то, чим я займаюся. Рахую, що це є найцікавіша штука у нас, тому що постійно я дізнаюсь щось нове, постійно знаходжу цікаву інформацію про людей. В принципі, розповідаю, як у нас працює, швидко повторюся. Ми хочемо знайти якомога більше інформації на чиновників, на депутатів і її систематизувати в одну програму, по якій б ми бачили, хто яким бізнесом володіє, де з ким пов'язаний. І це візуалізувати так, щоб це було просто, щоб людина могла то подивитися. Що цікавого можна знайти? Квантайк цього всього є соціальні мережі. Навіть товариші, які створювали свої сторінки по партійному наказу якомусь, як це робив там Удар, і за Самопоміч робили, у них усіх стандартні сторінки з наркомаватарками, з лідерами партій. Навіть там можна надибати цікаву інформацію по тому, в яких там групах люди є, які вони постять статуси. А ще цікаво, що у них у друзях часто можна знайти їхніх дітей,
дружин, коханок і так далі. А у них вже на сторінках можна знайти багато інфи, яка дуже цікавою є. Наприклад, у нас у Київраді, я не буду називати прізвище, якщо захоче самі здогадаєтесь, є батько і син. І от у сина на сторінці, я на старій сторінці у однокласниках, яку він вже, мабуть, 10 рік не веде, пішов таку інфу про Євромайдан, яка це все лаже, ви всі негодяї, коротше, партія регіону побідів, далі пости йдуть. Кличко негодяї, це все фігня, коротше. Потім він йде у списку блока «Удар» і пише, ну, Кличко не такий вже плохий варіант. Чому в інтернеті, в соціальних мережах купа всього цікавого, просто його не риють. Всі ми знаємо, там... Ну, це, я перепрошую, ця інформація, про яку ви сказали, блог опубліковано на декількох сайтах, одну про Валенки, я думаю, тут все зрозуміло. Тому, ну, якби це є, тобто, про це вищі шукають, просто це мало поширюють. Так. Це все дуже цікаво, я не знаю, може, ну, у журналістів не бачив. Всі ми знаємо такого собі чоловіка, був Алік Грек, відомий, в Донецьку його підірвало на стадіоні. У нього є син. Відкрита сторінка вона, у контакті, теж писали про це, так? Про це згадували просто в кулуарах, але кулуарах, не писав. Ну, хлопчина живе дуже убого, Рінат не допомагає, займається голубами. І то ми все бачимо таке маленьке закулісся українського політикума, яке не вилазить наверх. Також можна побачити, де там люди відпочивають, з ким вони спілкуються, їхні контакти. Зараз їм стало важче, звісно, десь може півроку рік тому було простіше, тому що зараз зайти на сторінку депутата будь-якого, там Київради, Верховної Ради, ми побачимо, що вони всі один там між собою товаришують, там опозиція, не опозиція. А ще от рік тому було, ну, видно було якісно контакти. Хто там з Лівр Звановичем спілкується, і видно, яка там група депутатів, хто вони такі. Зараз складніше, але тим не менше можна вираховувати там десь по коментарям, по лайкам, хто там, ну, більше з ким контактує, і вираховувати групи інтересів. А там не просто інтереси, бізнес інтереси. Тому, відповідно, контрольфактів — це дуже цікава штука. Такі маленькі детективи кожного дня, я там прохожу, починаю щось читати. Така полтинка плететься далі і вимальовується, хто з ким, хто що має, кому що цікаво. І якщо це все от реально показати суспільству, це буде інформаційна бомба, яка може десь зменшити рівень корупції. І тому я не вірю, що корупцію там не можна подолати. Може, на 100% не можна, тому що в Європі теж є корупція, певно, і в Ватикані, мабуть, вона є навіть. Але десь зменшити рівень ми її можемо через отаку от гласність, коли ми будемо показувати, хто є хто і хто чого варто. Тут є обратна сторона. Пам'ятаючи, вчора я помог колеги, которого, ну, займав керівний пост, у нього ніколи не було страниці, об этом все знали. Вот он мне постучался в друзья, я совершенно потрясен, звоню, говорю, и, в общем-то, откуда? Где? Говорю, ну вот передо мной вы, и у вас уже 20 наших коллег в друзьях. Кого? Ну, фотография ваша, наверное, по большому счету, выступаете с трибуны, за вас фоткать из зала. Но абсолютно нормальная ситуация, ломать черного пиару. Да, и у человека 800 друзей за там очень короткий промежуток времени, о чем он ни слуху, ни духу, случайно совершенно ситуация. Я ему написал, а у остальных не возникло сомнений. Окей, ну, коллега. Я могу только поаплодовать тем политтехнологам, которые додумались так мучить людину в информационном плане. Ничего плохого на самом деле не написано. Ничего, просто вот некий аккаунт, который... Да, это только на початку, но потом будет уже створение негативного имени через... Но я потому что как бы таким образом мы попадаем совершенно в такую интересную вилку. Что с одной стороны, окей, это моя страничка, и я там... Загрузка, я всегда услышу, что это не моя страничка. Ну да, но когда тоже Буланька с Кальяном сидит десь в Турции, то... Ще один нюанс я просто в цьому розрізі, що деякі депутати мають своїх прес-секретарів або помічників, які ведуть їхні сторінки, і, тобто, скажімо так, вилизують ці сторінки. Це вже зараз так стало останнім часом. Ні, є ті, хто самі веде, наприклад, Боленко до того часу, коли став в Ні, Боленко, то, що я казав, це однокласники, яку він уже не веде. Це однокласники, це не контакти були? Ні, це однокласники, і там він зареєстрований за своїм прізвищем. Він просто буква стоїть, буква Б. Я його знайшов за повним співпадінням дати народження і місце проживання. Ця інформація була також на Фейсбуці, тому що я бачила
бачила принтскріни і були з Фейсбуку. Можливо, але на Фейсбуці її вже немає, але на Однокласниках вона ще лишилася, тому що він тут не заходить. Може, пароль загубив. Прошу, пані. Я хочу вас запитати, я не можу сказати, що готова на постійній основі допомагати, але якщо мені буде цікаво, наприклад, тут контроль кадрів долучитися, так? Є багато ресурсів типу цензура, Соні Кошкіної і так далі, де цілі статті там не теж. Я просто від вас я чую, що ви відслідковуєте такі детальні речі, і мені цікаво, якщо я десь щось бачу, чи я вам шлю статтю, чи ви потім перевіряєте достовірність, бо ну, ресурси ж різні, можна писати що завгодно. На, там і про власність чиюсь, і про зв'язки, одних з іншими історію приходу до там. Я згодний. Насправді дивіться. То я вже розповідаю так, найцікавіші факти, які от є в роботі, тому що там ну, купа всього цікавого. Спочатку йде аналіз інформаційних джерел у тих статті, усіх і цензора, і повністю. Там, де є можливість перевірити недостовірність, це і ЄДР, і де є кадастр, земельний кадастр, воно перевіряється. Далі, от теж цікаво є, що десь в тому ж цензорі може бути стаття там два роки тому, що людина мала відношення до певного бізнесу, була власником. Зараз ми заходимо на ЄДР, бачимо, що там вже інший директор. Ми перевіряємо його по тим же друзям, по місцю проживання, чи можливо вони десь там перетиналися, можливо там одна школа у тих людей була. Да? І таким чином можна хоча б приблизно виходити. Тому що навіть бізнес у, як скажімо так, у людей старої гвардії вони підключають тільки своїх перевірених контактів. Це не є люди з вулиці по оголошенню, це якісь однокласники, колишні колеги. Тобто, де можна перевірити, ми перевіряємо. Я намагаюся писати ту інформацію, яку от я там знайшов, там соціальних перевірок, або то, що я там можу перевірити, я її пишу. Інше, там, де я не перевірена. Посилання можна поставити, а можна просто поставити стандартну біографію людини, а нижче не поставити найцікавіші речі, які от особисто мені дуже сподобалися. То якщо долучатися, наприклад, то вам в якому вигляді інформація потрібна? В довільній формі можете позвонити, можете написати, написати у соціальних мережах, можете на електронну пошту. Як завгодно, можете контактувати зі мною. Я з задоволенням використаю будь-яку інформацію, тому що нам всім тут жити, це цікаво, і ми маємо доносити до всіх цю інформацію. Можливо, це навіть десь, ну, не завжди є негатив. Може, десь і позитивна інформація. Там хтось зробив там добру річ, там, допоміг дітям в будинку дитячому. Таке буває. Не піаряться, а реально допомагає. Ну, рідко дуже. Але про те теж люди мають знати. Хочеться вірити, правда. Думаю, що по контролю кадрів. Якщо питань немає, я передам слово, не передам. Дивіться, в нас ще є свідомий мешканець. Це ініціатива, яку веде депутат Олена Галушка. Вона стосується саме ЖКХ. А в чому суть цього напрямку, так би мовити? Це такий просвітницький проект, який передбачає, що наші люди в організації разом з депутатом досліджують усі питання, які стосуються ЖКХ. Усі питання, які стосуються монополістів, стосовно надання послуг їм населенню і так далі. От Олена спеціалізується на тому, просто зараз вона просила вибачення у вас, що не змогла прибути, вона працює також в реанімаційному пакеті реформ, от, і зараз у них там дуже серйозна якась зустріч із дуже впливовими грантодавцями, напевно. От, тобто, до чого веду? Оцей напрямок, він полягає саме в тому, що відбувається просвітницька робота. Людям пояснюють, що вони мають право робити, на що вони мають право претендувати і якої якості послуги вони повинні отримувати. І якщо вони їх не отримують, цих послуг, куди звертатися, що робити, куди бігти, куди стукати, кого бити і чим бити по голові. Тобто я дуже довго зациклюватися на ньому не буду. В основному він полягає в тому, що збирається інформація аналітична, яка стосується дослідження певного конкретного питання, от як було по лічильниках, як було по газу там і здорожчання цін. Були випадки, коли ну, ми подавали матеріали, зокрема, от, якщо Київводоканал надає послуги неналежної якості, що робити, покроковий результат.
Він спрямований зараз в інформаційному полі, виплюється фактично саме, так би мовити, в ефір інтернету і так далі, але з часом ми вже будемо переходити на розклейку на під'їздах оцих всіх речей, щоб кожна людина, хто заходить в будинок, вона бачила, що така ситуація, що краще туди, то треба зробити. Тому що часто густо люди не розуміють, як діяти в тих чи інших сферах, і люди вже і не розуміють навіть, дуже багато є речей, коли заплачені кошти вже з бюджету пішли на виконання тієї чи іншої послуги. Люди йдуть туди, розказують, ЖЕК розводить руками, нема грошей, фактично дерибанить ці гроші на свої потреби, от не за цільовим призначенням. Люди й далі ходять або ремонтують власні під'їзди за власні кошти і так далі, і тому подібне. Це все покликано роз'яснити їм, які гроші виділяються. По запитах Олена потребує інформацію з ЖЕКів, на що повинні ці гроші були би витрачатися, яким чином, куди пішли, куди не пішли. І інформуються люди про те, що за скільки треба платити, якої якості повинно воно все бути. Це якщо коротко про цей проєкт. На жаль, вона зараз не, ну, Олена не прийшла, і дуже багато питань по цих саме по цій тематиці є. Вона фахово в цьому дуже розбирається. Вона заступник голови комісії з питань житлово-комунального господарства в Київраді. Ці всі теми вона веде, знає, розуміється і буде продовжувати вести. Єдине, що я вам можу сказати, якщо у вас є моменти і ви хочете до цього напрямку долучатися, є вона координатором на сайті. Ви долучаєтесь, є її сторінка в Facebook. Вона всім відповідає, хто їй пише. Це одна з небагатьох депутатів, яка відповідає на все, хто звертається. От в неї є пунктик, є, що вона працює по кожному, так і є. Я також це роблю, стараюся робити, і, ну, тим не менше, дуже багато до неї звертається саме по ЖКХ. Це дуже різношерстна публіка в Києві, і від малого до старого, як то кажуть, їх це цікавить, тому що це питання шкурне. Кожного свої гроші, кожен про свої гроші рахує. Це, по суті, якщо коротко про цей проєкт, він просвітницький. Це основне, що вам треба знати. Якщо у вас є бажання пояснювати людям свого будинку, свого кварталу, свого району, про те, яким чином, які послуги повинні надаватися, є юристи, які працюють в цьому напрямку, є люди-рекламщики, які роблять отакі от гарні малюнки з приводу інформативні, які зараз людьми дуже добре сприймаються. Тобто є команда людей, які над цим працюють, і вони фактично видають результат. Дуже часто зараз вже все частіше починаємо такі роз'яснення видавати. Будемо переходити вже на листову форму і будемо всіх доводити інформацію. Це якщо коротко. Далі нам тепер в нас по інформаційному, так? Да? Да. Зараз Вікторія вам коротко розказує, яким чином ми це все оприлюднюємо, щоб ви розуміли також механізми, що нам треба. Якщо ви будете долучатися, яка інформація нам найкраща би була з цього всього. Як ми її розповсюджуємо? Ну, хто не знає, моя зустріча. Сила громадськості в боротьбі з корупцією, ну, на моє особисте переконання, в протидії – це гласність. Це наша основна зброя, це ті кроки, ті канали, завдяки яким ми можемо вирішити наші питання. Зараз у нас останні, там, скажімо, роки 4, дуже популярно вести сторінки у Фейсбуці, всі ми бачимо, яка активність, міністри відповідають на наші запити, можна написати там міністру, президенту, прес-служба дуже швидко на це реагує, і ці комунікаційні технології, я дуже рада, що вони нарешті до нас дійшли. Що стосується нашої організації, ми використовуємо в своїй роботі, назвемо це 8 таких каналів комунікації. В першу чергу це наш сайт. Тобто всю інформацію про нашу діяльність, всі публікації, всі запити, скани, копії, посилання, все публікується на сайті. Ми дуже багато ресурсів людських витрачаємо на просування сайту, на SEO. Да? Тому тут питань до цього немає. Наступне – це соціальні мережі. Facebook, YouTube, Twitter. В цьому році, ну, взагалі, в своїй роботі я роблю акцент на візуальний контент, тобто побільше відео, побільше фотографій, підтверджень. Наприклад, у нас було вже 3 таких акції, мітинги 4. І Олега, як депутата, виходили в Київ Медспецекспорт, це така компанія, яка комунальне підприємство, яке забезпечує бензином швидкі допомоги по Києву.
І наші спеціалісти провели дослідження і виявили, що ця компанія закупила паливо там, ну, приблизно на літрі по 3-4 гривні накинула. Вони там по 300 тисяч літрів замовляли паливо і так далі. Ну, тобто сума колосальна. Ми прийшли з невеличким таким пікетом наших активістів до них. Все фіксувалося, всі документи, яких навіть немає в відкритому доступі, але вони повинні були бути, тому у нас там на все є підтвердження. Ну, YouTube дуже зараз розвиває цю мережу і побільше туди відео, не лише сухо там наші ефіри задля піару, а більше нашої такої польової, скажімо, роботи. Тому що людям цікаво, ну люди зараз ліниві, читати не дуже люблять, а от подивитися, там покласти фотки, себе знайти, це круто. Ну, Twitter короткі, зручно для того, що можна, вимагається коротко написати, пишеш найважливіше. Також особисті сторінки членів організації та координаторів за напрямками. Ну, тут, як приклад, я наведу, у нас є, його вже сьогодні немає, Олександр Чепурко, він займається питаннями власності. І він створив у Фейсбуці групу «Свідомі власність», там в нього так нормальна кількість людей в групі, це не сторінка, це група. І вони обмінюються там, вони в Пущі-Водиці, да, він сам живе, він займається своєю місцевістю. І вони, між іншим, дуже так гарно розкрутили, і Олег підтвердить, що Олександр вже навіть знають, Київраді пальцем притикають, що він це Олександр, який по власності. І люди почали там дуже сильно, ну, активність вести, пишуть про свої проблеми. Звичайно, що вони там на рівні Київради, що десь там закрили бювет, в порівнянні з тим, що розпилили бюджет, то це питання здається дуже мізерним. Да? Але всі ми маємо побутове життя. І всі ми, ну, чому взагалі це є боротьба з корупцією? Да? Тому що ми стикаємося з цим кожного дня. І ми відчуваємо це на собі. Да? Ці питання зачіпають наше здоров'я, да? Наше життя. Держава і система створює нам такі умови, що ми змушені давати ці хабарі так, і так далі. Або там десь лавочку не пофарбували. Це впливає на твоє життя, і ці побутові проблеми, вони коли накоплюються, то в цілому ти бачиш, скільки мінусів в системі є. Тому зараз ми робимо на всі наші напрями сторінки, групи заводимо окремі, ну, так як вже казала, на сайті є окремі профілі для цього, де систематизується інформація по розділам. І ви можете знайти по кожному розділу окрему інформацію. Ну, постійне інформування про діяльність організації, запрошення на заходи, флешмоби, інтернет-видання та інтернет-канали ЗМІ, друковані засоби інформації, телебачення та радіо. Ну, один з останніх випадків, мій улюблений, у нас була в кризовому медіа-центрі презентація, прес-конференція щодо корупції в сфері освіти. Ми надибали по Києву десь 15 корупційних схем різних, починаючи від благодійних внесків, закінчуючи розподілом підручників, ремонтом і так далі. Запросили ЗМІ, запросили постраждавших людей, тому що департамент освіти позиціонує себе, що в нас все чітко, гладко, а в деяких питаннях вони абсолютно з себе прибирають взагалі відповідальність і говорять, що це директори шкіл у цьому винні. А вони такі чисті, гарні, в корупційних діяннях ніякої участі не беруть. І ми приходимо, значить, на прес-конференцію і бачимо наступне. Десь з десяток директорів шкіл, от з такими очима, вже, ну, видно, що люди вже накручені були заздалегідь. Добре, що в кризовому медіа-центрі дозована інформація півгодини і все більше не можна, тому що було ліс рук запитань. Чомусь вони вирішили, що ми там, ну, ми зачепилися за тему благодійних внесків, і наш експерт Оксана, вона говорила, що, звичайно, там директори беруть ці гроші, але і районне управління освітою в Київській, вони також зацікавлені, вони створюють такі умови, що це є корупційна схема, і справа не лише мене не пришлось. І справа не лише в директорі. І потім, ну, трошки там з ними посварилися. Потім я виходжу на вулицю, бачу цих директорів, які уїжджають на дорогих джипах і на марках.
і розуміють, чому ж вони зацікавлені в благодійних внесках. Тому що видно, що вони не дуже чесно живуть. Ну і останній канал комунікації – це використовуємо дуже активно блоги. Ну, Олена веде блог на «Українській правді», де описує питання, які пов'язані виключно з житлово-комунальним господарством, там поради, поради для чайників, вона розписує все, там є всі контакти. Ми ведемо блог на ТСН, ми ведемо блог на Елізі, ведемо блог на кореспонденті. Між іншим, ну, кореспондент і Ліга – це дуже зручні ресурси. І ну, кореспондент зараз в зв'язку зі зміною власників вже в популярності трошки впав. Але закрилися в Україні. А? В Україні, здається, вони ж закрилися. Це не кореспондент. Це комерсант. До речі, Карен було видає. От, і між іншим, я взагалі, коли мене питають, як краще поширити інформацію, якщо ти не маєш якихось ресурсів там, з медіа, тому що ЗМІ, вони також, ну, всі знають, зараз про корупцію говорять всі, пишуть, то вони також зараз так перевірливо ставляться, там, куди приходить, куди не приходить. А якщо у вас є блог на гарному ресурсі, ви цікаво пишете простою мовою, ви можете до своєї проблематики дуже багато людей звернути увагу дуже багатьох людей. І це дійсно гарний такий канал, який допоможе вам у вашій поточній роботі. Ми навіть нашим координаторам, ну, не всі вміють писати, якби так, щоб цей блог читався, але всіляко сприяємо, редагуємо матеріали, аби координатори мали змогу теж публікувати свої якісь роздуми, статті, там, погляди і так далі. І всі ви знаєте, що дуже багато журналістів, які зараз стали депутатами або просто стали відомими дуже журналістами, дуже багато з них починали свою діяльність саме з блогів, так? І ну, всі бачать результати, резонансність, тобто це дуже ну, класний такий канал. В перспективі мої плани – це заводити відеоблоги. Ну, знову ж таки, бо всі читати ж не люблять зараз, а подивитися дуже зручно. Ну, це якщо коротко. З приводу роботи наших координаторів. Зазвичай координатори присилають мені дуже суху, стислу інформацію. Ну, і зрозуміло, в чому там циніс, да, в чому проблема, але якщо ти не обізнаний в цій сфері, то тобі важко з цього, ну, щось скліпати, скажімо, таке добротне і гарне, щоб воно гарно читалося. Тому, звичайно, я проводжу ще додаткову роботу, додаю інформацію, аби цей матеріал ЗМІ були зацікавлені, хто працює в засобах масової інформації, знає, що суху інформацію так ну, не дуже люблять. А коли якісь перчинки, цікаві інформації про учасників, про компанії, беруть залюбки. Тому, якщо у вас є якісь матеріали цікаві, можете використовувати платформу нашого сайту, нашого Фейсбуку, нашого Твіттера, нашого Ютуба для привернення уваги до своєї проблематики. Тобто, no problems, я так кажу, з моєї сторони особисто. Олег розкаже, як можна долучитися. Дивіться, щоб вас довго не затримувати, вводимо такі собі риску. Тут же зібралися люди, які цікаво боротьба з корупцією, правильно? Ціль ну, нашої організації, нашої діяльності, ціль цього забрання, щоб ви прийшли додому і знали, що робити далі. Перші кроки, щоб можна було щось зробити в цьому напрямку. Знаєте, є правило в психології, що якщо ти щось собі надумав і протягом трьох днів нічого по цьому не зробив, то воно все, воно погасло. А от тому, слідуючи цьому правилу, яким чином ви можете щось робити? Чому ми говорили про те, що ви можете боротися з корупцією, не відходячи від свого комп'ютера? Робота в напрямках, зокрема по своїх, якщо ви маєте певну освіту, ви можете досліджувати порядки денні комісії з відкритих джерел. Наші можновладці, посадовці настільки обнаглівші, що вони навіть, ну, якщо копнути навіть з відкритих джерел інформацію, то вже можна накопати проблеми, вже можна накопати корупцію. Головне, щоб не лінитися і це знайти. Якщо вас цікавлять питання медицини, освіти, науки, земельного законодавства, розподілу землі, мафії і так далі, кожного є свій напрямок, кожного є свій координат. Що робити треба сьогодні, якщо ви хочете це робити і хочете робити це дієво? Ви
реєструєтесь на сайті як людина, яка про хімік організації, виставляєте флажок навпроти того напрямку, який вам цікавий. Система сайту вас заповнює в базі прихильників, вам на протязі 5 днів, 6 максимум, передзвонює людина, зокрема координатор, і говорить з вами по яких по темі, яких ви можете співпрацювати. Розказує вам, зустрічається з вами алгоритм роботи, яким чином. Дає доступ до таблиці, до цієї онлайн-таблиці, яку ви можете заповняти. І все. Далі засідання комісії, наприклад, на наступному тижні в понеділок. Сьогодні присилають матеріали з порядком денним координатору. Він розсилає на вашу пошту, ви сидячи вдома, ввечері, на роботі, коли є у вас вільна хвилина, відкриваєте цей порядок денний, бачите маленький проєкт рішень, наприклад, по мапах або по передачі земельної ділянки. Ви його проаналізували, подивилися щось цікаве, в інтернеті знайшли по цьому, написали висновок в колонці, що це рішення погане, тому що то-то-то-то-то-то-то. І відправили координатору. Координатор це все узагальнив, дав Вікторії, Вікторія як прес-секретар зробила з цього статтю, поставила на сайт, вже про це знають ЗМІ. На основі того, що ви знайшли, я як депутат йду в комісію і блокую це рішення саме на основі вашого дослідження, по суті, яке нами перевірено, і потім ми йдемо дослідження. І по факту цей проєкт рішення не приймається. Тобто ваша участь в цьому колосальна. Ви побачили проблему, ви її дослідили, ви показали нам. І далі ми вже її дотягли до ручки до того моменту, поки його не закрили це питання в комісії. Якщо нас пережимають, бо є такі випадки, коли більшість комісії провладна, вони хочуть протягнути рішення, вони нас пережимають. Ми надаємо розголосу і кожному, хто пережимав, даємо хорошу характеристику. Ідемо на засідання ради вже взагальної, там є право депутата виступу. Я так само виступаю, фактично передаючи ваші думки всьому загалу, всім депутатам. Переконую їх, що це не треба голосувати. От. Тобто ви фактично таким маленьким кроком можете впливати на процес прийняття рішень фактично в Київраді. Це перший момент. Другий момент. Якщо ви не хочете працювати по Київраді, у вас є інформація про політиків, про корупцію будь-якого роду, характеру. Але також, ну, людина по своїй природі, вона така, що їй цікавить якась сфера, більше всіх інших. Або це по освіті, або це по роботі зв'язано. Тому важливо, щоб було структуровано, що якщо люди займаються питаннями землі, їх питання це землі цікаве, щоб вони не зверталися до людей, які займаються наукою і освітою. У нас має бути все структуровано і воно показує свій ефект. Тоді, коли ви зібралися в кубку і знаєте вже характер всіх проблем, ми організовуємо такий вид співпраці, як чарювання. Це тематичні зустрічі в кафе. Отут на Пушкінській, у нас є кафе недалеко біля нашого офісу. Ми приходимо туди, сідаємо і в одній якійсь сфері розбираємо питання, які цікаві. Тобто нещодавно у нас було по проблеми в